Підлетіла нова інформація з приводу життя після проєкту учасників проєкту «Холостячка». Але перед тим, як нею поділитися, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, за кого ви вболівали. Тому що я перевіряю свою гіпотезу, що зазвичай «Холостячка» вибирає того, за кого не вболівають глядачі. А інформація така. Буде не одна пропозиція на постшоу, а дві. Тому що там експерти кричать, що ще одна пропозиція. Вікторія Сіраклін прийшов злив про те, що на пошоу Златі таки зроблять пропозиції. А тепер дивимося, хто. Тарапата ні, тому що вони дуже палівно виставили себе разом. Є й фотографії, і відео. Якби вони дійсно були разом, вони б так не палились. На досвіді Мішиної Елерта, тим паче, що цей сезон такий гарячий і так нам підгливають інтригу, все так грамотно організовують, що навряд чи дозволили б їм спалити. Задворний ні, тому що навіщо йому вдруге робити пропозицію Златі? Але разом вони з Златою не залишились, тому що коли був фінал «Холостячки», він дивився його не зі Златою, а з Владом Ясько. І навіть це виклали в сторію Влада Ясько. А Діма Шевченко після перегляду «Холостячки» пішов з пацанами в караоке, ну, з тими ж з «Холостячки», і теж не залишився зі Злата. Я думаю, Злата не залишилась з жодним з них. А другу пропозицію зробить за лівака. А ви мені напишіть у коментарях, за кого ви вболівали.